На ринку Західний двоє невідомих осіб викрали майно з салону автомобіля тернополянина. Не приховуючись, чоловіки виламали двері і забрали з машини барсетку з особистими документами, грошима та 3 мобільні телефони. Находясь в магазині около 10 хвилин, почув звук сигналізації. Відразу зрозумів, що це мій автомобіль, вибіжав на вулицю, я побачив, що відсутній телефон в машині. Одному з рядів ринку потерпілий помітив чоловіка, котрий біг з його барсеткою. Кинувся слідом за ним, гукаючи про допомогу. Небайдужі люди відгукнулися. Грабіжника наздогнали вже на проїжджій частині дороги. Згодом його затримали поліцейські. З'ясувалося, іноземець 1985 року народження, ніде не зареєстрований, без постійного місця проживання. Наразі правоохоронці розшукують спільника. На даний час відкрите кримінальне провадження за статтею 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Вирішується питання про обрання запобіжного заходу зловмиснику.